Здравствуйте. Как прошла ночь? Что у вас сейчас происходит? ЗСУ відбили штурми Авдіївки і наступають на двох напрямках: на Авдіївському Донецькій області та на південний захід від Оріхова Запорізької області. ЗСУ просунулись вперед південніше Бахмута та здобули успіх на Запоріжжі. ЗСУ знищили дві танкові роти окупантів на Таврійському напрямку. Президент Зеленський прибув з неанонсованим візитом до Брюсселю. Про що будуть спілкуватись, пишіть в коментарях. У Брюсселі відбулося засідання Рамштайну. Вже оголосили про новий пакет допомоги Україні у розмірі 200 мільйонів доларів, до якого війдуть ракети, боєприпаси для Хаймер та протитанкові ракети. Нагадаємо, вперше на засіданні Рамштайну особисто присутній президент Зеленський. Данія розраховує передати Україні перші винищувачі F-16 навесні 24-го року, але це залежатиме також від готовності пілотів, техніків та інфраструктури. Суд відхилив апеляцію у справі Шуфрича. Він залишається під вартою до 15 листопада. СБУ викрила зрадників, які навели російський «Іскандер» на село Гроза у Харківській області. Ними виявились два місцевих жителі, які підтримали окупацію. Посольство оголосило евакуацію українців з Ізраїлю і сектора Газа. Президент України Володимир Зеленський заявив, що балотуватиметься вдруге, тільки якщо вибори відбудуться під час війни, а на другий термін після закінчення війни не піде. Він наголосив, що